Дивіться, що робиться в нашей Друзья, смотрите, а мы смотрим, собственно, закрома, что творится в студии. Да. Суматоха, вот руководитель наш, вот мамочки, да, руководители коллектива, вот шапку там чистят. Да, Антончик. Всі готуються, переживають. От молодчинки. Малыши Деды Морозы ожидают. От ми новорічний ранок всім влаштували. Это слово. Родители смотрят на экран, еще и с мобильных телефонов это все снимают. А вот мы видим, да, Антон, помаши маме ручкой. С Новым годом, друзья! Мы поздравляем также всех наших коллег. Звукорежиссер Форева, человек, который дает качественный звук в эфир. Наші інженери. З Новим роком вас, хлопчики! Вас ніколи не видно, але саме від вас залежить те, що бачать і чують наші телеглядачі. Дякуємо. З Новим роком вас! Ну і всі, мабуть, наші телеглядачі чекали на подарунок від вас, від Роману та Ірини Чухалових, тому що дуже любимо ваш вокал та вашу харизму. Будет. Мы готовились. Добре. Тоді тримайте мікрофони. Звісно. Спасибо, Леночка. Всех с Новым годом! Поем для вас. С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. В любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко разобраться в ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, а потом не найдут никогда. Браво, супер! Найти свою любовь в 2015, кто не успел. Ну, у вас є ще принаймні 14 годин, давайте, ще можете встигнути. Спасибі величезне. З Новим роком тебе, Люба, вітаю. Ну, З Новим роком тебе вітаю. Ой, ну це перші новорічні вітання від Романа Чухалова, я думаю, вночі буде більше.
Да, прям до утра будут одни новорічні вітання. Роман же сказав, що ви працюватимете всю ніч. І те, що жалілася Романа, що так хоче бачити дітей вдома, та діточки теж хочуть і маму, і тата під ялинкою 31-го, але ні, у вас інша традиція. 1 січня будете зустрічати цей Новий рік за одним столом у дружній великій родині. Нехай ваша родина міцніше. Дякуємо. Любові вам, кохання, кохайтеся, будете того варті. Спасибо, Леночка, тебе тоже всего хорошего. И всем-всем-всем спасибо.